як бачимо, захворюваність збільшується, це десь буквально збільшилось за місяці, вона буде збільшуватись. Великою перестановою є, звичайно, те, що у нас з 1 квітня підуть, з 1 вересня підуть дітки в школу. От. Для нас це завжди було такою красною там, лінією, за якою йде ріст захворювання. Тому надзвичайно важливо, і політика така, і позиція Міністерства охорони здоров'я департаменту, що ми максимально повинні вакцинувати працівників шкіл. І взагалі це освітяни. Це стосується і садки. Зараз новий штам. Була велика пересторога перед тим, що буде хворіти великий відсоток дітей. Добре, що це не зовсім підтверджується. Діти, звичайно, хворіють, але не в такій критичній масі, як це було. Але переносчиками хвороби вони будуть. І там, де особливо освітяни мають там вже певний стаж роботи, є дуже великий ризик, що вони будуть хворіти.